Програмка виглядатиме як гра, адже додаток має бути простим у використанні і зрозумілим навіть першачкам, каже помічник міського голови Дмитро Григорів, який відповідає за його розробку. Після реєстрації дитячого аккаунту на телефоні батьки можуть позвонити дитину, попросити сфотографувати, чим тебе кормять в столовій сьогодні. Дитина фотографує на мобільний телефон їду, вибирає випадаючим, скажімо так, меню, скрол зі сторони в сторону фотографію блюда, на яке більше всього схоже, і, відповідно, зберігає цю фотографію. Також дитина може оцінити страви за смаковими якостями і поставити під фото оцінку, після чого надіслати світлину батькам. З сумарного рейтингу фотографій цього блюда, дитина зроблено за кілька днів, складывается суммарный рейтинг блюда, и из суммарного рейтинга блюда может складываться суммарный рейтинг меню, которое будет подаваться в школе за тот или иной период времени. Из суммарного рейтинга меню будет складываться суммарный рейтинг школ, который мы будем видеть в графической части. А поки мобільний додаток знаходиться в розробці, батьки оцінити страву в шкільних їдальнях можуть лише на вигляд. Для неї в буфеті має бути спеціальне місце. Принаймні, в школі номер 53 ми його знайшли. Є тут і меню окреме для учнів молодших класів, дітей пільгових категорій і групи подовженого дня. Кожен день у нас різні блюда, в тому числі каші, плюс пюре картофельне, плюс макарони. Компоти варимо, чаї. Компоти з ізюмом, сухофрукти, чаї, чаї з лимончиком. Поставка продуктів – філе куріне, говядина натуральна, не на кості, м'якоть. Потім є у нас тріска красна, остання поставка, і плюс печень говяжа. Сьогодні в учнів молодших класів на сніданок – рисова каша, печінкова котлета, салат з капусти та бутерброд. Дітей переважно таке меню влаштовує. Я кушаю ріс, котлету і бутерброд. Мені це подобається. Аріна Радевич навчається в першому В. Каже, що любить каші і котлети з бутербродами. Тож сьогоднішня страва заслуговує, на думку дитини, найвищого балу. Я дуже люблю котлети. І ще я люблю кашу. Я б поставила 12. Батьки учнів вітають подібну ініціативу міської ради. Вважають, що з часом мобільний додаток зможе вплинути на якість харчування дітей в кращий бік. Я, звісно, за правильне питання, за повноцінне, бо дитина, проводячи в школі більше 6 годин, потребує поповнення організму вітамінами і відповідними елементами. Я думаю, що потрібно спробувати. Положительно оцениваю. Я считаю, это ее точка зрения, потому что мое мнение, а мнение ребенка – это прежде всего, и я очень за это предложение. Поки додаток знаходиться в розробці, для його запровадження у школах необхідне розпорядження виконуючи обов'язки міського голови. До того ж, аби скористатися додатком, в кожної дитини має бути смартфон. А от чи зможуть це дозволити собі усі батьки? Наталія Якобсон, Олександр Попов, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини.